Поєднані творчістю і коханням. Саме так можна сказати про молоду пару – Вікторію Гранецьку та Влада Сорда. Письменницьке подружжя щоднями завітало до Прилуг, аби поспілкуватися з потенційним читачем та познайомити його з різноманітною палітрою своєї творчості. Ми – письменницьке подружжя із міста Вінниці. Приїхали на запрошення пані Валентини Тарасенко, вже дуже давно домовлялися. І вперше у вашому місті, в Прилуках, нам дуже подобається, до речі, те, що ми побачили. Чекаємо зустріч. Тож у четвер, 22 лютого, у Прилуцькій районній бібліотеці відбувся справжній літературний перформанс – презентація книг і творча зустріч із вінницькими авторами, яким було чим потішити прилуцьких поціновувачів друкованого слова. Ми привезли книги – і прозові романи, і також поетичні збірки, тому що у Влад Сорд вийшла збірка «Трансгресія» минулого року. У мене цього року нещодавно вийшла збірка поезій неримованих «Спротив речей». Тобто ми будемо читати поезію, говорити про поезію. І також є романи, у мене є кілька романів, два з них я привезла теж сюди презентувати. «Дім, у котрому заблукав час у співавторстві» та «Щасливий», який нещодавно, на мій подив, увійшов до шкільної програми позакласного читання. Творчі стежки цих двох закоханих, так само, як і долі, багато в чому перегукуються, переплітаються. Одноголосно запевняють, з дитинства полюбили її величність книгу і ще в зовсім юному віці почали робити перші кроки на письменницькій ниві. На загал пані Вікторія дебютувала з романом «Мантра Омана», який приніс їй перемогу на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова 2011». Зізнається, її творчість не має конкретного напрямку. Письменниця залюбки експериментує в різних жанрах. У мене немає якогось єдиного напрямку у творчості. Я вже казала, пишу і прозу, і неримовану поезію, але здебільшого я прозаїк. В мене є 4 романи наразі, працюю над 5-м. Тобто це або містичні історії, фантастика, антиутопія, або цілком речі, засновані на реальних подіях. І, зокрема, роман «Щасливий» – це абсолютно реальна історія однієї родини із Вінниці, подружжя українка та азербайджанець. Це така собі Роксолана навпаки. Тобто вони познайомились, і замість того, щоб поїхати туди до нього, як зазвичай жінки роблять, вона зробила так, що чоловік приїхав і живе у Вінниці, і отримав українське громадянство. Тобто така собі Роксолана навпаки. Але книга дуже багатогранна, там про дітей йдеться, зокрема, про їхнього наймолодшого сина, тобто така дуже цікава життєва історія. А от чоловік пані Вікторії Влад Сорд дебютував нещодавно, у 2016-му, зі збіркою поезій «Трансгресія». До речі, книжка побачила світ не без допомоги дружини автора. Моя творчість – це в основному філософські, психологічні та езотеричні тексти, більш пов'язані з революцією, з війною. Тобто я записую сни, але записую їх, скажімо, через них я передаю те, що я, власне, сам бачив, чого був очевидцем. Дебютна збірка поезії «Трансгресія» тут сьогодні зі мною. Останній екземпляр, який тільки можна знайти. Тобто він сюди приїхав в Прилуки. Взагалі я пишу з 11 років. Тобто просто я раніше до нашого знайомства я і не думав, що це може бути видано, що це комусь потрібно. Ну, вона якби ідейний натхненник і засновник самого проекту збірки «Трансгресія». Тобто вона його придумала, вона його просувала, і, власне, її стараннями ця книжка побачила світ. З перших днів на Майдані, а потім на Донбас – захищати країну від агресора. Письменник Влад Сорд має чималий досвід за плечима, який знайшов відображення у його творчості та подарував найцінніше – його кохану обраницю серця. Перших днів я був учасником, згодом вирушив на війну, і тільки місяць тому я звільнився з лав Збройних сил. Був у добровольчих батальйонах до того, як підписати контракт. От, власне, так ми познайомилися з Вікторією, коли я служив в армії, через її сестру, яка досі служить, досі воює, досі нас захищає. Зараз я працюю над атошними оповіданнями. Я хочу розказати про те, про що зазвичай не говорять, показати те, чого зазвичай не показують. Тобто правдиво, без прикрас, без героїзації. От, власне, так як сам бачив, так я розкажу, без всякої цензури. А от Вікторія Гранецька найбільше полюбляє давати життя на сторінках історіям з реального життя. Все, що я бачу довкола себе, працює як натхнення. І воно
навіть на підсвідомому рівні, я можу не усвідомлювати, що я коли щось побачила, і воно потім виринає у творчості. Насправді, дуже багато люблю писати оповідань на основі реальних подій, в мене є цілий цикл, і, можливо, теж колись буде збірка оповідань. Відкрити світ різноманітної творчості письменницького подружжя має нагоду і прилуцький читач. На полицях районної бібліотеки своє місце знайшли кілька цікавих літературних творів вінницьких авторів.